ході вакцинація, попри свята, в Німеччині не тільки не припинили, а й пришвидшили темпи імунізації населення. Коли щеплення почнуть робити сімейні лікарі, де можна буде зробити ін'єкцію серед ночі, і чи вдасться німцям до кінця квітня вакцинувати 20% населення? Відповідь я знаю Тетяна Логунова. Святковий обід у вузькому сімейному колі, прогулянка на природі і щеплення від коронавірусу. Під час великодніх свят німецькі центри вакцинації працювали в посиленому режимі, щоб імунізувати якнайбільше людей і зупинити третю хвилю епідемії. Ми приємно здивовані, що стільки людей, попри свята, прийшли на щеплення. До того ж, заздалегідь, щоб вчасно отримати свою дозу. Так само людно було в центрах вакцинації в усіх регіонах Німеччини. Щеплення – це подарунок, який я роблю собі на Великдень. Це шанс стати більш вільними, адже захищена людина зможе швидше повернутися до звичного життя. Зробити щеплення можна було і вночі, щоправда, лише в центрах вакцинації Бундесверу. Військові вирішили імунізувати людей цілодобово. Вірус атакує нас і вдень, і вночі, тому й боротьба з цим ворогом має тривати цілодобово. Що швидше ми імунізуємо людей, то скоріше повернемося до нормального ритму життя. Бундесвер хоче допомогти, і ми готові вакцинувати 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Уже завтра до вакцинації долучаться і сімейні лікарі. У перший тиждень вони отримують від держави 1 000 000 доз сироватки і зможуть запросити на щеплення пацієнтів, які, на їхню думку, належать до груп ризику. Що більше препарату в нас буде, то більше сімейних лікарів зможуть запропонувати своїм пацієнтам щеплення від коронавірусу. І тоді ми досягнемо високих темпів вакцинації – кілька мільйонів ін'єкцій протягом тижня. Мета уряду – до кінця квітня імунізувати 20% населення країни. Вакцинованим уже пообіцяли привілеї. Їх звільнять від обов'язкової самоізоляції після закордонних подорожей і дозволять відвідувати магазини та перукарні, не здаючи тесту на коронавірус. Тетяна Логунова, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».